наш університет, Львівський національний аграрний. Дивись, які реально мудрі люди викладають в нас, професори, доценти і докторанти. Ми можемо навчити все самі, можемо війти ми пів землі, але навіщо нам іти? На фінанси поступаємо ми всі, і вивчаємо разом банківські рази, і у страхуванні всі плюси. Завітайте в університет УНАУ, на фінанси і банківська справа, будемо навчатись разом всі. Бо майбутнє ти сам собі будуєш, пошукай знання, ти помандруєш, поступай ти у НАУ вчитись. У НАУ пісні, танці, тільки твого серця ритму, мова наша солоніна, ми всі з вами Україна. Є відомі нині наші аспіранти і доценти, співаки і музиканти. Студенти з УНАУ співають для вас, бо вже прийшов час вибрати нас. Співаємо для вас, а ви живете там, далеко від нас. І думаю, що там, а наші студенти вчаться і радіють. Так файно співають, за душу чіпають. Усі нам таланти вони показали, такі фінансисти, яких ми шукали. ЕЛНАУ, ЕЛНАУ, всіх тут зібрало, студентів чимало, зібрало ЕЛНАУ. І кожен планує сюди поступити в лави ЕЛНАУ. Завітайте в університет УНАУ, на фінанси і банківська справа, будемо навчатись разом всі. Бо майбутнє ти сам собі будуєш, пошукай знання, ти помандруєш, поступай ти у НАУ вчитись. У НАУ пісні, танці, тільки твого серця ритм, мова наша солоніна, ми всі з вами Україна. Є відомі нині наші аспіранти і доценти, співаки і музиканти, а які у нас концерти. ЕЛНАУ, ЕЛНАУ, всіх тут зібрало, студентів чимало, зібрало ЕЛНАУ. І кожен планує сюди поступити в лави ЕЛНАУ, швидко вступити. ЕЛНАУ, ЕЛНАУ, всіх тут зібрало, студентів чимало, зібрало ЕЛНАУ. І кожен планує сюди поступити, з нами фінанси 5 років учити.